Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я Соломія Струс. Суспільно-політичні настрої мешканців Тернополя презентував керівник соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович. За його словами, це результати опитування, яке проводили протягом лютого цього року. Працівники групи запитували тернополян про рівень задоволеності роботою влади, проблеми і сфери розвитку міста та країни. На презентації побувала Діана Ярошенко. Це слайд з презентації Олексія Антиповича, на якому зображені відповіді тернополян на питання, чи планують вони поїхати за кордон на заробітки цьогоріч. 81% опитаних відповів, що не планує. Опитали 800 осіб, розповів Олексій Антипович. За його словами, похибка результатів опитування – 3,5%. Кожен четвертий мешканець Тернополя збирається їхати на заробітки в цьому році. Це дуже багато. Дещо нижчі показники в інших містах Галичини, зокрема, але при тому, що кожен другий має родичів на заробітках, це є тривожним, тому що люди таки ж будуть їхати і надалі. Серед переліку проблем міста тернополяни виділили вартість комунальних послуг. 42% опитаних обрали цей варіант, каже Олексій Антипович. Основною проблемою є тарифи, високий рівень тарифів, але це традиційна відповідь. Українці, тернополяни, зокрема, є тими, хто ніколи би нічого не хотіли платити. Тобто 10 гривень за воду – це дорого, 5 гривень за воду – це менш дорого, але все рівно мала би бути безкоштовна вода. Тому тарифне питання я би взагалі виносив за дужки, це завжди болить, скрізь болить. За словами Олексія Антиповича, також проблемними тернополяни вважають стан доріг міста. Цей варіант обрали 30% опитаних та хаотичну забудову міста багатоповерхівками – 22%. За словами Олексія Антиповича, 41% опитаних вважає, що міська влада має звернути увагу на медичну сферу. Найменше задоволені роботою саме медичних закладів у місті Тернополі, це порівнюючи там з громадським транспортом, з міською радою. І найвищий показник, найперше, що повинна би була вирішувати міська влада, знову ж таки, згідно нашого опитування, згідно думок тернополян, є власне саме медичні заклади. Тобто якість медичного обслуговування, вартість медичного обслуговування, якість лікарів, умови, в яких відбувається це медичне обслуговування, звичайно, є надзвичайно важливими для мешканців Тернополя, і саме ця сфера, я вважаю, мала би бути пріоритетною для не я вважаю, а мешканці Тернополя вважають, що вона мала бути пріоритетною для міської влади. 37% тернополян вважають, що пріоритетом для міської влади має бути якість житлово-комунальних послуг, 30% за якість доріг. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Опитування в Тернополі проводили близько 40 працівників з 5 по 11 лютого. Соціологічна група «Рейтинг» створена в 2008 році як недержавна дослідницька організація, яка проводить соціологічні дослідження з дотриманням міжнародних стандартів. Група працює по всій Україні, у ній понад 300 осіб. Клієнтами є політичні партії, політики, органи влади, громадські організації, медіа, бізнес, розповів Олексій Антипович. Два медичних візки для перевезення пацієнтів для гематологічного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні передали благодійники. Про це повідомила речниця цього медзакладу Олена Года. За її словами, обладнання придбали за кошти, зібрані під час Віденського балу, який відбувся в Тернополі 2 лютого. Більше розповість Тарас Бурак. Це гематологічне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні. За словами завідувачки відділення Людмили Рудько, зараз тут лікуються 22 дитини з області. Вона розповіла, для чого їм візки. 5 років тому нам батьки зробили таку саморобну каталочку, але вона часто ламалася і, відповідно, ми руками носили, вручну переносили дітей. Це було некомфортно, як для пацієнтів, так і для медперсоналу, звичайно. Ну і в першу чергу ми турбуємося про маленьких пацієнтів, враховуючи їхню тяжку хворобу. У процесі лікування батьки перебувають з діточками 10 або 11 місяців тут. Їм дуже часто проводять люмбальні пункції, стернальні пункції. І відповідно після пункції ми повинні їх доставити в палату. І це дуже зручно, тому що ми на каталці можемо їх спокійно транспортувати. Вони можуть навіть 2 години, які вони повинні перебувати, 2 години перебувати на каталці, аж потім ми їх можемо перекласти на ліжко. Головний лікар міської дитячої лікарні Андрій Артемович каже, обладнання у відділенні треба оновлювати. Ми маємо це обладнання і воно, можна говорити, є в достатній кількості, але воно зношується. Розумієте, йде питання, що завжди знайдеться місце новій
новим речам, які нам чи ми придбаємо за участю міської ради підтримкою, можливо, щось самостійно вдається. Благодійники дуже багато роблять. І те, що ми обновлюємо, то це лише підтягує нас до тих стандартів світових. Коли ніхто не чекає, коли апаратура чи обладнання вийде повністю з ладу, це тягне за собою певну небезпеку. А коли в міру того, коли воно є можливість обновити, з'являється нове, ми його з радістю можемо надати людям, а це старе, що є, будемо берегти. Придбали візки у Полтаві, каже співорганізатор Віденського балу у Тернополі Володимир Уруський. На закупівлю і транспортування обладнання до Тернополя витратили понад 20 тисяч гривень. Ми плануємо і далі співпрацювати з цим медичним закладом, з тим, щоб допомогти їм, ну, якщо не в лікувальній справі, то принаймні з точки зору полегшення виконання лікарями своїх функцій, а також полегшення перебування дітей, важкохворих дітей у гематологічному відділенні міської дитячої лікарні. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Віденський бал у Тернополі проводять 5 років поспіль, каже Володимир Уруський. За його словами, третій рік кошти, зібрані під час балу, передають на допомогу Тернопільській міській дитячій лікарні. 21 дерево сьогодні зрізають у старому парку в Тернополі. За словами завідувача парку Михайла Лібера, це сухі та аварійні дерева. Він каже, цю процедуру вони роблять щороку. Чи мають працівники парку дозвіл на зрізку та чи обстежували ці дерева, держекоінспектори, дізнавалася Любов Гадомська. Це старий парк у Тернополі. П'ятеро робітників розпилюють стовбур щойно зрізаного дерева. Завідувач парку Михайло Лібер пояснює, дерево аварійне. Кора вже з нього практично обсипалася. Це вже і не живе дерево, дивіться. От це по вашому живе дерево, бачите? Воно вже було сухе, є фотографії, його є тим більше акт. Дивіться. Все стрішене, повністю сухий стовбур. Михайло Лібер показує акт обстеження дерев. У цьому списку їх більше 20. Завідувач парку розповідає. Приходить комісія з екології, вони обстежують всі дерева, проходимо, дивимося разом. З комісією призначаємо, котрі дерева, вони дають нам акти, відповідні акти на зрізку, і ми тоді можемо різати. Інспектор з охорони природнього середовища Данило Сагаш каже, представники Держекоінспекції участі в обстеженні дерев не брали. До нас звернулися працівники міської ради, ми їм дали відповідь, що обстеження проводити без нашої участі, вони провели дане обстеження. І направили нам акт. Ми мали дуже багато роботи, ми не могли приймати участь в даній комісії. Зрізування дерев на території міста – це є внутрігосподарське питання міської ради, і інспекція контроль за цим не здійснює. Хіба, якщо є звернення громадян щодо незаконного, може люди вважають, що десь є незаконна поїздка дерев, тоді працівники інспекції виходять на місце. Любов Гадомська, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Над цим матеріалом наші кореспонденти іще працюють. Більше про це дивіться о 19-й годині. А на цю пору це всі новини. Не пропустіть наступний інформаційний випуск о 19-й. Також заходьте на нашу Facebook-сторінку та сайт. До зустрічі!